Пасха Христова – це проявлення, торжественне проявлення божественної любові до нас, до людей. Тому що Бог так возлюбив цей світ, що послав свого єдинородного Сина, щоб ніхто не загинув, але всякий віруючий в Нього мав життя вічне. Бог приходить в цей світ, живе серед людей і приймає образ раба, становиться у всьому нам подібним, крім гріха, і закінчує своє земне життя на кресті. Як каже святий апостол Павел, смирив себе даже до смерті і смерті кресної. Тому завершення цього торжества, цієї любви, збувається на кресті і особливо його воскресінні, чому Господь проливає свою божественну кров за нас всіх на кресті, а своїм воскресенням із мертвих воскрешає нашу людську природу і дає можливість нам, в майбутньому, всім воскреснути для життя вічного. В одній із стихір Святої Пасхи церков закликає нас радістю обняти один одного. Так як Бог обнімає нас з креста, розпростирає свої руки, щоб ми всі йшли до Нього. І ця радість, якою озарилися серця святих жінок-мироносиць, які прийшли до гробу Спасителя, і почули від ангела, що того, кого ви шукаєте, його тут нема. Він воскрес, так, як і казав вам. І вони зразу з радості повертаються в Єрусалим, щоб сповістити цю звістку святим апостолам. Церкву свою Господь насаджує на землі, своє небесне царство готовить нас нам на небесах, а церкви готовить нас до цього будучого життя. Тому праздник Пасхи – це праздник радості. Ми всі радуємося. Я хотів би поділитися цією радостю з усіми братями і сестрами, особливо з своїми своєю паствою Хуської єпархії, поздоровити їх із наступившим уже юбілейним роком 25-річчя нашої Хуської єпархії. Вірю, що воскресший Господь з нами, а Він сказав, що я буду з вами до кінця цього світу. Вірю, що так і буде. Нехай радість пасхальна согріє ваші серця, дорогі браті і сестри, і нехай Господь і Спаситель наш подасть кожному то, що потрібно йому на цей день. Христос воскресе!